Дивіться о 21-й. Не під ялинку. Вночі 7 грудня український парламент ухвалив Держбюджет 2018. Головне, чого ми прагнули при розробці бюджету, це збалансованість. І нам цього вдалося досягти. Плюс один. В Кривому Розі капітально відремонтували трамвай. Приступили ми к вагону в кінці августа місяця. Мистецькі вечорниці. До Дня Святої Катерини у першій школі мистецтв провели народний концерт. Подробиці новин далі. Мої вітання усім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дичак. Курс долара 30 гривень за одиницю. Мінімальна зарплатня 3723 гривні та прожитковий мінімум у 1700. Вночі, 7 грудня, український парламент ухвалив Держбюджет 2018. Головний фінансовий документ країни називають збалансованим та виваженим, спрямованим на зміцнення обороноздатності та на посилення контролю у середині держави. Про бюджет прийдешнього року в цілому та у деталях. Далі. Державний бюджет 7 грудня, в день місцевого самоврядування, і не під ялинку, і не вночі, а практично в напружений, але звичайний робочий день. Дуже дякую вам за підтримку. Вперше вчасно, виважено, але швидко, без бійок та скандалів. Держкошторис ухвалили голосами 273 народних обранців. За БПП «Воля народу» та «Народний фронт» плюс позафракційні. Проти «Опоблок» та «Самопоміч». Фракція «Батьківщини» взагалі не голосувала. В цілому ж ситуація очікувана, як і сам проект бюджету. Цього разу несподіванок немає. Головне, чого ми прагнули при розробці бюджету, це збалансованість. І нам цього вдалося досягти. Дохідних джерел бюджету достатньо для фінансування всіх пріоритетних потреб держави. Бюджетні доходи відображають те, які надходження реально зможе забезпечити наступного року економіка без тотального підвищення податків. Дохідна частина бюджету – 913 мільярдів гривень. Видаткова дещо більша – 988 мільярдів. Більше половини з них – 556 мільярдів – перерахують у регіони, у розпорядження місцевих чиновників. 165 мільярдів витратять на оборону та безпеку, близько 15 – на освіту, ще 7 – на охорону здоров'я. А от на дороги рекорд – 46 мільярдів гривень. Будівництво масштабних доріг, яке буде продовжено по всій країні, і на це виділяються спеціальні гроші величезні, яких ніколи не було. Мова йде про мільярди і мільярди гривень. Зберігається експеримент щодо того, що половина надходжень позапланових від митниці йдуть на ремонт і реконструкцію доріг в відповідних областях. Мова йде про цифру щонайменше 6 мільярдів гривень в наступному році на будівництво доріг тільки по цій статті. З незвичного – 7 мільярдів на розвиток фермерства та мільярд на кіно. Дехто з нардепів вважає такий розподіл недоцільним. Мовляв, він не задовольняє соціальні потреби українців. Під сумнів підпала і найбільш пріоритетна наразі стаття – оборона. Зараз на ГПУ в цьому році додатково 2,1 мільярда гривень. На СБУ в цьому році додатково 1,6 мільярда гривень. На МВС, шановні українці, додатково в цьому році плюс 19 мільярдів гривень. І армія, потреби армії в воюючій країні під час війни профінансовані в цьому бюджеті лише на 46%. Тобто армія недофінансована, а уряд пропонує нам будувати поліцейську силову державу. Основне – прожитковий мінімум зросте до 1700 гривень на початку року. Мінімальна зарплатня – 3723 гривні. До того ж, уряд разом з парламентаріями прогнозують зростання цих показників протягом 2018-го. Але тут усе залежить від економіки. І ми вважаємо, що є всі можливості із другого кварталу встановити мінімальну зарплату на рівні 4200-4300 гривень на місяць. Курс долара в новому бюджеті закладений на рівні 30 гривень за одиницю. Експерти стверджують, загалом держкошторис мало відрізняється від тогорічного, як і державний борг у 2 трильйони гривень. Андрій Чечель, Тамара Дмитренко, перший міський з Києва.
Нові сидіння, двері та дизайн салону. В Кривому Розі капітально відремонтували ще один трамвай. Всередині та ззовні вагон обклеєний композитними матеріалами для зниження рівня шуму під час їзди та суттєво зменшиться іржавіння. Крім того, відновили базове електрообладнання. На все витратили 1 300 000 гривень. Для порівняння, вартість абсолютно нового трамваю Дніпровського заводу ЮМЗ наразі складає 17 мільйонів гривень. В планах на наступний рік значиться капітальний ремонт 5 трамваїв і 12 тролейбусів. Крім того, на міські маршрути додатково випустять ще 4 гібридні тролейбуси із дизель-генераторною установками. Приступили ми к вагону в кінці августа місяця. От к этому сроку ми закончили. Упор був на именно на этот вагон был упор сделан на поклейку стекол. Это первый вагон чешского производства Tatra T3, в котором вклеены на нашем предприятии вклеены стекла. На всех остальных вагонах, рядышком стоит вагон, там резиновые уплотнения. Это гораздо хуже, уплотнение становится деревянным, начинает пропускать воду и все остальное. Дитячий майданчик, бібліотека або ж відеоспостереження в школі. У міськвиконкомі вручили сертифікати переможцям конкурсу «Громадський бюджет 2018». Обрали 47 проєктів та з майже 150 у трьох категоріях – малі, середні та великі. Всього цьогоріч криворіжці віддали більше 100 тисяч голосів. Це удвічі більше, ніж у 2016-му. Загалом на реалізацію проєктів 2018 року виділяють 15 мільйонів гривень. Переможці конкурсу говорять, незабаром ідеї реалізують у життя. Захід для учнів Сацаганського району «Зрозумійте українське». Наше прагнення – допомогти дітям з особливими потребами, а наш заклад, дошкільний навчальний заклад номер 210, орієнтований саме на дітей з порушенням мовленевого розвитку і психологічного розвитку, покращити і активізувати психічні процеси, створити позитивний мікроклімат у групах і створити позитивне сприйняття навколишнього світу. Відтепер отримати біометричний закордонник можна у центральному міському районі в центрі адміністративних послуг «Віза». Для цього у відділення завезли все необхідне технологічне обладнання. Крім того, в центрі надають послуги з питань, пов'язаних з реєстрацією та пропискою, питань нерухомості, оформлення документів для новонароджених мешканців та багатодітних родин одним пакетом. З сьогоднішнього дня встановлена робоча станція щодо оформлення громадянам центрального міського району паспорта громадянина України для виїзду за кордон. На сьогоднішній день у всіх районних відділах Державної міграційної служби встановлена робоча станція. Також в міськвиконкомі, в центрі віза встановлена така дві робочі станції для оформлення закордонних паспортів мешканцям міста Кривого. Пролетів на славу. Нетверезий чоловік на ладі не впорався з керуванням та ледь не зніс декілька дерев. Це трапилось в день 8 грудня на об'їзній дорозі. За словами чоловіка, автівку занесло на слизькому та мокрому асфальті і викинуло в кювет. Тому начебто через переляк водій вирішив вжити спиртного. Понівечені «Жигулі» застрягли у кущах, кузов та скло машини сильно пошкоджені. Керманич отримав незначні тілесні ушкодження. Від госпіталізації до лікарні відмовився. На місці аварії працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Наразі обставини подій встановлюють правоохоронці. Вироби хендмейду, продукти бджолярства – це та багато іншого можна було придбати на традиційному, вже п'ятому за рахунком, благодійному аукціоні в Палаці культури Мистецький. На вилученні від продажу виставлених лотів кошти організатори планують здійснити ремонт навчально-ігрової кімнати в реабілітаційному навчальному центрі «Перлина», що на Інгульці. А також придбати шафу для роздягальні будинку для дітей-інвалідів в Саксаганському районі. Всього вдалося зібрати 34,5 тисячі гривень, що на 10 тисяч більше, ніж минулого року. Слава Богу, вже п'ятий рік. Цілі одні і ті ж – благотворительність. Починали з дому інвалідів Катуна Артема для дітей. За ці 5 років прибавився учебно-реабілітаційний центр «Перлина». І додався проєкт-хоспіс. Хочу сказати, сьогодні представлено більше 30 лотів, самих різнообразних.
Збірники про важлива. Криворізький поет Володимир Стецюк презентував дві книги «Шлях та повстання». Підтримати автора прийшло близько 100 людей – друзі, колеги та прихильники творчості письменника. На сторінках повстання на читача чекають вірші, присвячені українським патріотам, які протягом сторіччя боролися за незалежність країни. Зазначу, презентував автор цю книгу ще у 2011 році, але потім доповнив двома циклами – подіями на Майдані у 2013-му у 2014-му роках, а також війною на сході країни. Збірник «Шлях» більш ліричний, у ньому йдеться про пізнання себе та суспільства. В даному випадку йде про фактично про одне видання, хоча представлено дві збірки поезій. Одна збірка – це громадянська лірика «Повстання», інша збірка – це лірика. Я їх видав з нагоди свого 60-річчя. Мистецькі вечорниці. До Дня Святої Катерини у першій школі мистецтв ансамбль «Ожина» дав народний концерт. В національному вбранні колективи та педагоги школи заспівали десятки пісень, колядок та щедрівок. На сцені лунали винятково українські гуморески та приказки. Цьогоріч «Ожині» виповнюється 30 років. Випускники восьмирічної давності підготували теж номери. Наразі складається ансамбль з 18 вихованців від 6 до 12 років. Але двері його відкриті для всіх, хто цінує українську культуру та мріє співати. Першому міському хлопці та дівчата підготували окремий сюрприз. Українська пісня, розумієте, вона закінчила ти школу, чи не закінчила, чи взагалі не вчилася. А якщо ти чуєш гарно, якісно виконану українську пісню, то серце завмирає. Альпінізм вдома. Для 500 вихованців Центру туризму Саксаганському району відкрили спортивну залу «Гірська дистанція». У липні своїми силами робочий колектив разом з батьками розпочали ремонт двох приміщень. Відновили стіни, стелю, підлогу, змінили електропроводку та вікна. Для облаштування придбали 200 метрів альпіністської мотузки, 40 анкерів, дитяче знаряддя для гірського туризму та навісну сітку. Тепер вихованців чекає важка підготовка до міських професійних змагань та підкорення гірських схилів міста. Раніше такої можливості у стінах центру не було. План у нас такий. Зиму ми будемо готуватися. Весна покаже, наскільки наші команди можуть побіждати на городських соревнованнях. Але ми беремо тут не тільки горний або пішохідний туризм. Ми беремо тут ще і підготовку походам, соревнування по орієнтуванню. Знаєте, що я? Так що це комплексне заняття. Це зал їм дозволить, так сказати, тратити свою енергію в нужному руслі. Здолав білоруса. 2 грудня криворізький боксер-професіонал Руслан Щелєв провів рейтинговий поєдинок у суперсередній вазі. В шестираундному двобої вихованцю клубу «Барс» протистояв спортсмен із Білорусі Володимир Сазонов. Протягом всієї дистанції Руслан Щелєв тримався впевнено і часто густо домінував. Його перевага над суперником у швидкості і техніці вилилася в технічний нокаут на 4-й трихвилинці. Рефері зупинив бій та віддав перемогу криворізькому спортсмену. Руслан Щелєв на професійному рівні провів 23 поєдинки, 14 з яких завершив перемогами. У 8 з них боксер нокаутував суперників. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дучак. На все добре.